що командирові нести дуже незручно. Сповзав автомат з плеча. Лівою рукою Маклаков діяв обережно, певно, що боліло. Тут підійшов Данило. «Дайте, що, в другу зміну?» «Будь ласка», – усміхнувся Маклаков і поступився місцем. Данило і Бритвін хутко пішли по схилу пагорбів вниз, і з ними поруч стрибав.
«Ну так, якось зайшли, ледве втекли», – згадав Маслаков. «Пропонували, я дурень погодився. Ну, звісно ж, як кажуть люди, інших слухай, а своїм розумом живи», – пробубонів Данило. «А то ж, закурить нема, а є трохи». Та доски, мов пачка голок, папірець з сірниками, складеними в рядок, подібно до зубів у Гребінчуку. Командир бережно відломив одну і чиркнув обтертку. Данило аж сполохався. «Та я, в мене ж кресало», – спохотився він, але сірник уже загорівся, і він перший мусив припалити. «З Маслакових пригорщ. Зіпсував, ба?» «Нічого», – заспокоїв його Маслаков і полічив. «Ти,